Ще у травні цього року Верховна Рада прийняла зміни до закону про ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Згідно закону, учасники антитерористичної операції автоматично прирівнюються до учасників бойових дій і отримують відповідні пільги. Всі учасники антитерористичної операції, військовослужбовці Збройних сил та інших військових формувань, їх у переліку достатньо багато, отримують статус учасника бойових дій як учасники антитерористичної операції. Однак на практиці усе виглядає не так райдужно. Незважаючи на те, що зміни до закону затверджені ще у травні, тільки на початку вересня була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка й визначала порядок надання цього статусу. У постанові передбачено створення двох нових органів виконавчої влади – Міжвідомчої комісії з питань розгляду матеріалів про визнання учасника бойових дій і комісії на рівні міністерств, в підпорядкуванні яких знаходиться та чи інша військова частина. Командир військової частини подає довідку у визначеному порядку до комісії, яка створюється при відповідному міністерстві. Комісія вирішує, значить, на основі цієї довідки та інших документів, чи надавати статус учасника бойових дій чи ні. Далі своє рішення комісія передає міжвідомчій комісії, яка вже ухвалює остаточне рішення. На практиці отримати статус учасника бойових дій не легше, аніж брати участь у тих таки бойових діях. Оббивати пороги доведеться у кожній інстанції, починаючи з командира військової частини. Адже найголовніше – довести вашу військову присутність у зоні АТО. Йому потрібно мати військовий білет, в якому записано, що він з такого-то по таке був призваний і зачисляється до списків військової частини. Йому потрібно мати довідку учасника АТО, яка видається командиром військової частини. Без довідки, кажуть правозахисники, передача вашої справи далі неможлива. Отримати найголовніший документ також доволі складно, адже зона антитерористичної операції може змінюватися мало не щодня. Зона АТО буде по-любому розмежована, я впевнений в цьому. Наприклад, нам виписують командировочні в Красноармійську, ми знаходимося на Пісках, да? І якщо розмежують ці міста і села, там населені пункти, да, то автоматично ми получаємося вже, може, там другий, третій колі бойових дій. Це буде, це 100% буде. Тому що хтось буде воювати, а хтось буде писати собі, вішати нагороди. І це не єдина проблема. У вас здесь на 3 года контракт, никаких условий, никаких об оплате не указано. Не указано. Никаких строков. Командир, просто його підпис і печатка. Да. То командир військової частини полковник, хто полковник? Хто полковник? Схожі питання виникають у хлопців, які не встигли укласти контракт з конкретною військовою частиною. Перед відправкою в зону АТО їм пообіцяли, що документи оформлять після повернення. Та виявляється, потім підписувати контракт заднім числом навідріз відмовляються. А відтак бійцям доводиться шукати докази свого перебування у зоні АТО. Законотворці вже знають, як вирішити цю проблему. Однак втілювати ідею в життя буде вже новий склад парламенту. Перш за все, це надати можливість всім, хто воював, перш за все, зачислити їх в штат добровольчих загонів, тих загонів, які реально воюють. Друга частина – це вже повністю ламання бюрократичного механізму, який зараз є, бо інакшого варіанту немає. Але і у такій ініціативі правозахисники розгледіли недолік. Стосується він здебільшого поранених. Військовослужбовцю зазначали, що обставина поранення не відповідають його військовій займаній посаді. Тобто він сапер, отримав осколочне поранення внаслідок розриву града, а йому кажуть, ну, це не відповідає займаній посаді. Питання компенсації учасникам бойових дій, кажуть бійці, відноситься не лише до юридичних норм, а й до моральних. Я не знаю ні одної людини, яка отримала компенсацію. Може, трошки пізніше, не знаю, буде щось зрозуміло, як наша держава відноситься до своїх патріотів. Уся ця ситуація не була б такою проблемною, аби бійці АТО завчасно знали про свої права. Можливо б тоді вони не гаяли часу та одразу отримували належні документи. Однак на передовій військові думають не про якісь там пільги, а насамперед, як повернутися додому живими. Солдати, які не передовій, з якими я розмовляв, вони думають в першу чергу о том, як вижити.
а не, то, не о том, как доказать, где он был, как воевал и какой у него будет статус. Все сходятся в мысли о том, что нужно принимать такие законы, чтобы государство больше делало за человека, который за него воюет. Не человек, отвоевал, должен прийти, заполнить какую-то бумажку, попросить командира, и все это должно пойти по инстанции. А наоборот, как-то со стороны чиновник все должно двигаться к солдату. Вот тогда это будет работать. Вот тогда солдаты будут чувствовать поддержку. Они будут пытаться после того, как ты воевал, не дай Боже, ранен, еще ты должен собрать документы и доказать, что ты в этой стране что-то делал и делал правильно.